вітання. Ви дивитеся новини на Суспільному. Запоріжжя. Ми виходимо для вас з нормальними новинами. У Васильівці окупант підірвав залізничний міст. Це може призвести до ускладнення поставки вугілля і роботи теплової електростанції. Про це у своєму зверненні повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Далі пряма мова. Це може призвести до ускладнення поставки вугілля і роботи теплової електростанції. Це створить проблему в роботі енергетичного комплексу і енергетичному вузлу зв'язки атомної і теплової станції. Наразі опрацьовуються питання, які треба буде розв'язати, щоб станція атомна працювала стабільно. У Розівці, що в Запорізькій області, окупанти підірвали склад боєприпасів. Трьох людей поранено. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старок. За його словами, ситуація наразі вже під контролем. Завершено ліквідацію наслідків. Вжиті були заходи з евакуації. Місцева влада спрацювала ДСНС швидко, ефективно. Наразі аварія локалізована. У Запорізькому госпіталі померла Бердянська військова протиповітряної оборони Збройних сил України Яна Селепко. Про це повідомив у своєму відео звернення виконуючого обов'язки міського голови Бердянська Олександр Свідло. Він зазначив, що у перші дні вторгнення російських збройних сил в Україну військова потрапила під ракетний удар. У Яни залишилася 4-річна дитина. Також, за інформацією Олександра Свідла, через вибух минулої доби житель Бердянська отримав уламкове поранення. Медики надали невідкладну допомогу. Наразі його життю нічого не загрожує. Більш детальніше про це і, власне, коментар будемо мати згодом. 4 лікарні Запоріжжя надають медичну допомогу травмованим у результаті бойових дій. Про це повідомив заступник міського голови Запоріжжя Анатолій Васюк. За його словами, одна зі служб таксі погодилася безоплатно возити лікарів на роботу. За 7 днів війни у Запоріжжі народилося 73 дитини. У стан повної готовності переведені спеціалізовані медслужби цивільного захисту. Створені резерви лікарських засобів. Є необхідне медичне обладнання. У міських лікарнях проведені профілактичні заходи щодо попередження надзвичайних ситуацій. У наявності резервні джерела – тепло, воду, електропостачання. Допомогу військовим та постраждалим наслідок військових дій готові надавати та надають 4 лікарні міста. Також, за словами Анатолія Васюка, станом на сьогодні у медичних закладах міста перебуває 222 пацієнти з ковіду. У посиленому режимі надають допомогу хворим 8 лікарень. Усі заклади забезпечені киснем. З 24 лютого тимчасово припинено роботу в центрі масової вакцинації. Але 7 пунктів щеплення продовжують працювати у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Жителі Хортицького району самоорганізувалися на зупинці громадського транспорту «Універсам», аби допомагати теробороні, пораненим та військовослужбовцям. Про це зазначила волонтерка Олена. На сьогодні відвезли 8 повних автівок гуманітарної допомоги до воєнного госпіталю, 5-ї лікарні та блокпостів. Власне, коментар та як це відбувається, записувала журналістка Суспільного, тож прошу далі на увагу на екран. Вадіма, ви забралися вже возле тебе. Я не очікувала, що стільки містян відгукнуться. За годину ми зібрали 8 повних машин і відвезли на всі блокпости. І відвезли учора в 5-ту лікарню. Сьогодні веземо військовий госпіталь. Поки немає гострої необхідності, госпіталь та лікарні забезпечені ковдрами, одежею та медикаментами. Деякі ліки ми замовили в Польщі, Італії та Іспанії. Чекаємо звідти, бо наші аптеки, на жаль, пусті. Наші аптеки, к сожалению, вже практично пусті. Охочі можуть долучитися та приносити продукти харчування, ковдри та теплі речі впродовж години, яка триває з 11 до 12 дня. Понад 20 тонн їжі, медикаментів та речей за 3 дні опрацювали у волонтерському хабі Запорізького національного університету. Пункт гуманітарної допомоги щодня працює у 5-му корпусі навчального закладу. Про це Суспільному повідомив проректор Запорізького національного університету Геннадій Васильчук. За його словами, допомогу направляють до бійців Збройних сил України і воїнів територіальної оборони, лікарень, пологових та дитячих будинків, а також мобільного містечка для переселенців. Величезні пакети – це і їжа, це і медикаменти, це і ковдри, і подушки, і крема.
приймати. Все те, що ми можемо знайти, все, що привозять люди, ми тут сортуємо. Навіть консервацію приносять. Ну, зрозуміло, не передовому ми не відправляємо, але є дуже багато нужденних, кому це може знадобитися. Вчора я купила вперше, прийшла. Дуже багато студентів було, багато викладачів також. Ми сортуємо одяг по пакетах, купуємо ці пакети, ліки також сортуємо, якісь речі, які не підходять під жоден з варіантів. Потім нам присилають списки, ми, ну, як конвейер працюємо, і потім вивозимо ці пакети звідси, і їх вже розподіляють по пунктах. У нас дуже чітко налагоджена логістика, тобто допомогу отримує той, хто її реально потребує, в першу чергу наші захисники та поранені бійці. Тобто частина відправляється одразу ж на блокпости, одразу ж військові частини. Це те, що необхідно, і наші студенти, ті, хто тисячі вже запоріжців, в першу чергу студенти Запорізького національного університету, надають цю допомогу. Бачите, скільки тут робочих рук, тобто всі готові до бою, ніхто не сумує, ми переможемо. Власне, маємо вже коментар секретаря Бердянської міської ради Олександра Свідлу щодо загиблої військовослужбовиці Яни Селенко. Далі прошу пряму мову. Сигнал воздушної тривоги дається обласним департаментом чрезвичайних ситуацій. Сигналізує він на тому, що в Запорізькій області є угроза воздушної атаки. В якому іменно районі, ніхто не знає. И мы обязаны адекватно реагировать и воспринимать всерьез такие сигналы сирены. Сегодня звучала сирена, и после нее не последовало никакой, слава Богу, никакой атаки, никакого взрыва. Но это не значит, что когда она прозвучит в следующий раз, мы должны спокойно реагировать и думать, что опять ничего не случится. Я еще раз хочу всех призвать очень ответственно подходить к данному вопросу, к таким вещам. За останню добу в Бердянську зафіксували 7 звернень від містян про факти мародерства. Далі в своєму відеозверненні пояснює Олександр Свідло. Сотрудники нашого городського відділу поліції і активні фізично розвиті жителі нашого міста, які которые работают в патрулях, в бригадах, сформированных в количественном составе там, от 4 и более человек. И оперативно, они мобильные, эти бригады. У нас в их распоряжении порядка 7 легковых автомобилей. Кроме того, есть пешие патрули. И нам удается оперативно реагировать на сигналы мародерства. Показательным сегодня был случай, когда два жителя Бердянска, вооруженные ножами, угрожая людям, выносили продукты из супермаркета АТБ в микрорайоне 8 марта. Мы оперативно отреагировали на данный сигнал, предотвратили факт разворовывания продуктов, ценностей. На первый раз наши ребята провели воспитательные мероприятия, разъяснительную работу, после которых весь товар был возвращен. Я думаю, у людей, совершивших данное преступление, больше не будет желания заниматься этим. Но для себя мы понимаем о том, что в последующем будем вынуждены реагировать более жестко, показательно и публично. Поэтому хочу, чтобы меня услышали все в городе Бердянске. К мародерству будут относиться с особым вниманием и делать это публично. Поэтому очень не рекомендуем заниматься данными вещами. Також, за словами Олександра Свідла, нині формують списки бердянців, які у разі потреби зможуть допомагати. Зокрема, це медсестри, будівельники та інші. За його словами, зазначає чоловік, записалися вже близько 200 таких чоловік.
Гандболіст збірної України та колишній гравець запорізької команди ЗДР Дмитро Ільченко розірвав контракт із московським ЦСКА та залишив Росію. Про це йдеться на офіційному сайті Федерації гандболу України. За словами Дмитра Ільченка, він залишив клуб, за який грав 2 роки через напад Росії на Україну. Нині гравець разом із родиною виїхали до Польщі. Не перемикайтеся, за мить будемо говорити про інше. Журналісти Суспільного ввечері вчора поспілкувалися з запорізьким волонтером, активістом Василем Бушаровим, який організував допомогу в усіх штабах, займається різною діяльністю, починаючи від того, що зварює металеві їжаки протитанкові, які можна використовувати до виготовлення коктейлів Молотова, також допомоги евакуйованим переселенцям, розвозить продукти харчування, шиє прапори тощо. Я зараз пропоную переглянути і послухати чоловіка. Сегодня вывезли все то, что было. Сегодня было невероятное количество машин, невероятное количество изделий, ежей. Сегодня вывезли все, что было. Сегодня была неимоверная кількість автівок, неимоверная кількість виробів, їжаків, коктейлів Молотова. Все це було зроблено в повному об'ємі. В якийсь момент опустилися руки, але ми отримали повідомлення, що люди готові відкривати ворота дуже великих складів, і ми можемо продовжувати працювати. Працюємо від самого рання до вечора на всіх точках. Роботи більше навіть, ніж зварювальників. Ми створили окремий чат, де стараємося модерувати весь волонтерський рух. Тобто окремий чат по збору одягу, укріплення міста, збору буржуїв, постачанням сталі, транспортом. Ось, наприклад, в чаті про транспорт є окремо легковий і вантажний. Кожен охочий може залишати заявку в чатах, і ми будемо розуміти, до чого готова долучитися людина. Тобто, наприклад, що везти, куди везти. Кожен бере собі заявку, потім на роботу і їде в потрібному напрямку. Робота є для кожного. У нас також працює гаряча лінія, там на телефоні дзвінки, відповідає дівчата. Їх там 5. Вони приймають заявки від тих, у кого що є, і від тих, кому що треба дати. Ми за лічені секунди буквально координуємося. За день зварюємо близько 400 їжаків. Тільки на одному підприємстві часу треба багато, але нас як мурах. Ми готові працювати щосекунди, люди не встають. Зварювальники зварюють по 8 годин, не відходячи від апаратів. Люди сірі від пилу металоконструкції. Ми перероблюємо тонни і тонни металу. Все перетворюється в їжаки. І тут одразу ж відвозимо автівками на передову. Ми повністю закриваємо Запоріжжя. Тут суцільний форпост. Ми вистоїмо. Робота знайдеться всім. Не обов'язково мати якісь спеціальні навички. І жінки, і чоловіки всі можуть працювати. Наприклад, на кухні, на коктейлях Молотова, на прибиранні, мити посуд, фасувати речі. Для всіх є робота. Наприклад, поруч зі мною вже який день поспіль працює хлопець у гіпсі. Але все робить. Ту кількість дзвінків, яку він опрацьовує, я не знаю, хто б ще так міг. Він ледве ходить, але робить свою роботу. Ми працюємо в рамках комендантської години. Хто може брати додому роботу, забирає собі. Приїжджають з усіх боків міста, на велосипедах, пішки. Приїжджають з області, привозять їжу, консервацію. Для евакуйованих переселенців ми знаходимо житло, де помитися, поїсти. Помагаємо всім, хто любить Україну. Ми зараз без зупинки продовжуємо шити прапори. Нам треба тканина і для прапорів, і для розвантаження, і для сумок для боєприпасів, і для пасків. Тобто будь-яка тканина потрібна. Долучитися, аби допомагати без спеціальних навичок, так би мовити, і робочі руки, і аби захищати Запорізьку область, Запоріжжя та Україну може кожен охочий. На цьому ми завершуємо випуск спеціальних новин на Суспільному Запоріжжя. Чекайте до наступного випуску. Стежте за нашими новинами на Суспільному мовнику, на офіційному сайті Суспільного Запоріжжя та в офіційному телеграм-каналі Суспільного Запоріжжя. Бережіть себе та своїх рідних, тримаємося і віримо в Збройні Сили України.